У братів наших менших є своє особисте свято. Всесвітній день захисту тварин відзначають 4 жовтня. Рішення було прийнято ще у 1931 році на Міжнародному конгресі захисників природи у Флоренції. Святкувати саме 4 жовтня постановили з тієї причини, що це день пам'яті католицького святого Франциска Асиського, який вважається покровителем тварин. Їхній Всесвітній день заснований для того, аби привернути увагу громадськості до необхідності захищати і запобігати спробам жорстокої поведінки із нашими чотирилапими друзями. Щорічно у більш ніж 60 країн світу проходять масові заходи, спрямовані на допомогу як безпритульним, так і домашнім, а також диким тваринам, які мешкають у зоопарках.